Давай, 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 давай
Справа! Є, Гриша! Швидше! За! Підривайся! Догравай! Ти! Я з тобою! Я з тобою! Да, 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 да
Давай!
Давай, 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 давай
Так, на, бас. Вперед, вперед, вперед. Задом. Ну, здравствуй. Сам, добре, добре. Є, опа. Давай, Васька, що ти там робиш? Розбираємо. Давай, давай, уважно, давай. Давай, давай, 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 давай. Подиши 18 для директивы. Сади, Руслан! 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 Давай, давай, давай!
Ну! Давай! Шише! Де? Де? Дай! Дай! Алло, чё с вами гуля? Сейчас стоим! Василий! Лорэ! Стой! Тихенько, Костюк, тихенько, Рай.
радуй, блядь, ты хочешь что-то Ой, главное.
Куриша свеча! Лево, лево! Не треба! А не бігай! А не бігай! А не бігай! Середина! Нормально! Ага, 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 ага
Давай, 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 давай
Бігає ліво! Давай, давай, стреляй! Дай мне ниже!
Сава, давай скид бежим. Ваша! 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 Ва
Давай,
Сзади. Можно, Анч. Яра, Яра, Яра! Андрей! Андрей! Ты пиздец, в сторону курса. Дома! Ми граємо боротьбу, там молити граємо, чи не припаміть. Не припаміть, блядь. Мур!
Чуть вони підсіли, так? Нога! Як добре грав, блядь? На своїй половині, блядь? Чи ви говорите про це? Про червоних, кажете? Як би, я тут замерз, як він грав добре? Вони зробили одну атаку на 19-й хвилині і забили гол. Як добре грав? Ні, ну може то, що ви вистріли, не пропустили і забили. Оля! Папа! Сам! Дальше, піди, піди! Стані! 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 Є-є-є! Гарячий, тиш! Гарик! Тиш! Звернись! Пауза! Пауза! Відвичу! Пора! Гарячий! Хорошо, Лера! Дай, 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 дай!
Давай!
Мар'яно Любомирович, вітаємо вас зі стартом першої гри на меморіалі Юста. Як вам старт команди, як новачки? Поділіться вашими враженнями. Дякую, приємно починати з перемоги. Звичайно, це є перша гра. Ми тільки вчора відновили тренування. І як на першу гру, на перегляд новачків було багато людей. Ну, гра досить динамічно показалася. В першому таймі десь була трошки рівна гра, в другому таймі десь команда суперників підсіла, але ми тримали темп. Новачки себе досить хорошо показали. Наші хлопці, які з минулорічного сезону залишилися, також тримають форму на протязі зимового періоду часу, коли у нас була відпустка. І відповідно це все показалося на грі. Хто наступний суперник у другому турі? В другому турі в вівторок на стадіоні імені Богдана Маркевича в 8-й годині зустрічаємося з Садовою Вишнею 2. Тобто, знову ж таки, на цьому стадіоні подивимося, будемо переглядати. Ротацію у складі трошки зробимо, подивимося, як себе хлопці покажуть вівторок. Будете ще переглядати новачків чи обмежитись тими, що є на даний час? На сьогоднішній день в обоймі команди є десь близько 30 чоловік. Я думаю, цього достатньо. Все рівно на сезон лишається десь в районі 22 чоловік, бо тому заявка не дозволяє. Я думаю, ми залишимося на тих хлопцях, яких ми зараз на сьогоднішній день переглядаємо. Тим більше, що 80% все ж таки гравців складають наші вихідці з села Гірського. Тобто нам вистачає на сьогоднішній день. Дякую. Успіхів в наступних матчах. Все, дякуємо вам. До зустрічі.